Привіт! Сьогодні ми з вами навчимося викроювати простирадло на резинці. Для цього нам необхідно розміри матрасу, а саме довжина, ширина та висота. Наприклад, в нас довжина 200, ширина 180, а висота 20. Тоді ми креслимо прямокутник 200х180 та додаємо по всіх його сторонах висоту 20. Але не забувайте, що нам необхідно ще обробити країк простирадла. Для цього необхідно додати ширину припуску. Далі вирізуємо квадрати по чотирьох сторонах, які в нас вийшли, але не забуваємо, що їх також обробити, тому в залежності від обробки залишаємо на припуск сантиметр півтора і викроюємо. Залишайтеся зі мною, далі будемо з вами обробляти фрострадла на резинці різними способами. Підписуйтесь та ставте лайк.